Наші партнери продовжують закручувати санкційні гайки Росії. 16 грудня Європейський Союз ухвалив вже 9-й за рахунком пакет санкцій. В ньому нові обмеження. На експорт товарів подвійного призначення, на інвестицію російсько-гірничо-видобувний сектор, відключення від Свіфту ще кількох банків тощо. Міністерка розвитку економіки та торгівлі Юлія Свириденко на брифінгу в Кабміні докладно розповіла, як діють санкції на ворога. Ми завжди просимо партнерів посилювати санкційний тиск, аргументуючи це тим, що ми беремо і порівнюємо показники падіння ВВП української економіки і дивимося, що у нас за підсумки цього року падіння російської економіки лише на рівні 3-4%. Зрозуміло, що в цьому є певні пояснення, тому що санкції і прийняття рішення про накладання санкцій і впровадження санкцій і ефект має певний часовий лаг з одного боку, а з іншого боку ми всі розуміємо, що в цьому році були рекордні, на жаль, надходження від нафти і газу. Це 350-360 мільярдів доларів. Дається ознаки, що санкції, звичайно, що впроваджуються, але впроваджуються поступово і певною мірою є обмеженими, про що ми казали, аналізуючи, наприклад, той же 9-й пакет. Нас цікавило, наскільки дієвим інструментом може стати обмеження ціни російського газу та санкцій на торгівлю нафтопродуктами. Юлія Свириденко стверджує, що країна-агресор вже починає відчувати фінансовий стрес. З початку 4-го кварталу ми споглядаємо вже, простежуємо ознаки фінансового стресу. З жовтня Росія почала значні щомісячні вилучення з Фонду національного добробуту для того, щоб профінансувати бюджет. Вони вилучили 250 мільярдів рублів. Вони також вилучили 1,2 трильйони рублів з «Газпрому» в 4-му кварталі через спеціальний податок. Тому ми розуміємо, що ситуація погіршується. І додатковим фактором, який погіршує в цілому ситуацію, це є відсутність доступу до резервів в конвертованій іноземній валюті. Що ми очікуємо по обмеженню? Ми очікуємо, що вал прибутку від експорту нафти і газу має бути більше, ніж на 50%. Саме через запровадження ембарго ЄС на сиру нафту та нафтопродукти і через запровадження прайс-кепу на нафту. Нагадаю, що якщо ви подивитеся на доходи від нафти і газу, на них припадає 60% експорту і 40% доходів федерального бюджету. І кожного разу в історії суттєве падіння цих доходів воно супроводжується економічною кризою. І ми очікуємо, що доходи Росії впадуть нижче критичного рівня в 40 мільярдів доларів на квартал. І, звичайно, що очікуємо, що Росія зіткнеться з оцими труднощами фінансування війни. Але, на думку ж наших урядовців, цього замало. Спроможність агресора фінансувати війну різко впаде при граничній ціні на нафту у 35 доларів за барель. Це точно той рівень, який зменшує надходження від нафти і газу нижче критичного рівня.